Електротяжмаш – це компанія, яка зараз постачає обладнання, в першу чергу, на державні компанії. Це компанія «Укренерго», «Центренерго» і «Укрзалізниця». І при затвердженні фінансових планів розвитку цих компаній окреме фінансування буде передбачено на інвестиційну складову для того, щоб електротяжмаш мав замовлення. Друге – це нам необхідно диверсифіковувати ринки. Зараз диверсифікація ринків полягає в тому, щоб електротяжмаш разом з «Турбоатомом» представили проєкт комплектної поставки в такі країни, як Іран, і українська делегація виїжджає до Ірану, Монголія, Казахстан, Бангладеш, Індія, і освоєння нових ринків, в тому числі і Узбекистан, Казахстан, Туркменістан, для того, щоб українські виробники виходили на ці ринки і перемагали світових гігантів, яких я вже щойно зазначив, це і Siemens, і Alstom. Наша продукція є якісною, наша продукція відома в світі. Українська банківська система і державні банки готові підтримати такі індустріальні проекти виходу українських компаній на зовнішні ринки. І я підкреслюю, що такий вихід повинен відбуватися без посередників. Прямі контракти, прямі постачання, збільшення доходів державних компаній, додаткова зайнятість і доходи в цілому української держави.